Депутати запропонували Володимиру Гройсману екскурсію українськими дорогами, щоб пересвідчити, що асфальту стало значно менше. Про це сьогодні йшлося під час години запитань до уряду. Гройсман відповів, що в курсі проблеми і вкотре нагадав, що винних покарає і змусить їх усе виправити. У 2016 році Кабмін виділив дуже велику кількість грошей. І ми бачили, як ремонтували дороги України. Якщо ви хочете, я можу зробити вам екскурсію містом Києвом. І, Володимир Борисович, ви подивитесь, що разом зі снігом зійшло і асфальт. В мене запитання. Ви теж не займаєтесь дорогами, чи займаєтесь? Хто винний, хто буде покараний? Тому що для мене велике запитання. Завжди всі обвиняють попередників. Я ні на кого не нарікаю, ні на попередників, я просто констатую факт. І ми сьогодні робимо інспекції по всій країні, запровадили нову систему моніторинга, для того, щоб визначитись, як і де були порушені технологічні норми. Далі вже приймаються в тому числі і кадрові рішення, і матеріали направляються в правоохоронні органи. Ми покараємо негідників, які порушували технологічний процес, і більше того, ми їх змусимо виправити всі недоліки.